згадати от останні домашні матчі команди Михайловича, то вона виграла у катанні 3-0, зіграла 2-2 з Ромою. Ну а зараз Мілан відкриває рахунок на 8-й хвилині. Дуже швидко на Артемія Франктори. Атака Єпес, Ібрагімович пас, Зедерф, силова дуель. Знову пас робить Алешандро Пака, Кларен Зедерф блискуче переграє Артура Боруца. Отже, Кларен Зедерф відкриває рахунок на Артемія Франка. Як подивиться, ніхто його не зупиняє, не контролює. І Кларен Зедерф, як же ж карає, елегантно, пробуваючи повз Боруца практично в дальній верхній кут ворот. Дуже красиво пробував Кларен Зедерф, у кого сьогодні капітан. Ботен. Ібрагімович на Ботенга, Ботенцев на Пату, Пату, 2-0. 41-ша хвилина, Алешандро Пату. Ібрагімович, як ви пам'ятаєте, Пату зіграв поменше. І от комбінація, який взяли участь Ботенг, Ібрагімович, завершив Алешандро Пату. Пату знову не стримали. Центр штрафного майданчика, відзначаємо класну передачу Ботенга. І 2-0, Фіорентина вже під загрозою Баскі, тому що програє вона на останніх секундах, хвилинах першого тайму, хай граючи перед власною публікою. Два м'ячі лідеру Мілану, такий висновок сміливий. Монталіва! От об'яття виручає перший раз серйозно, а зараз він капітулює, м'яч сівцеворіт. 79-та хвилина, Варгас ударив, м'яч влучив у косі з гравців в штрафному майданчику. Ну, давайте подивимося, Монталіва ледь-ледь сам не забив. Стріляючи вже з мешка по майданчику. Варгас був влучив в Гатуза, і від Гатуза м'яч влетів сітку воріт Мілана. Гатуза підправив. Ну, але, напевно, важко назвати це.